Пане Андрію, вітаю вас. Ви заявляли, що після успішної спецоперації з російським гелікоптером Мі-8 кількість охочих росіян здатися в український полон за програмою «Хочу жить» збільшилася. Розкажіть, про які цифри йде мова? Якщо до оприлюднення результатів операції «Синиця», коли російський пілот разом з гелікоптером Мі-8 перейшов на бік України, кількість звернень до державного проекту «Хочу жить» від російських військовослужбовців надходило приблизно 70-100 заявок на день на гарячу лінію, то після прес-конференції з пілотом ці цифри зросли до 170 і більше заявок на день. Всього за період існування проекту «Хочу жить» уже понад 25 тисяч заявок від російських військовослужбовців поступило тих, хто бажає здатися або роздумує і розмірковує над таким варіантом. І справді зараз, окрім власне вже реалізованої операції «Синиця», є ще декілька окремих подібних таких же випадків, які знаходяться в роботі. Скільки взагалі реалізовано кейсів в проєкті «Хочу жити»? Власне, 1000 заявок зараз знаходяться в процесі реалізації, і понад 200 – це успішних кейсів, виведених за лінією фронту військовослужбовців РФ. Це тільки за програмою «Хочу жити». Звичайно, в польових умовах так само є добровільна здача в полон, і вона достатньо активна і значуща. Цифри ми з міркувань безпеки не оприлюднюємо. Що найчастіше росіяни пропонують – техніку чи інформацію? Ну, насамперед, найчастіше цікавляться питаннями безпеки і персональних гарантій, але, звичайно, операції з технікою є надзвичайно складними, і таких пропозицій і варіантів менше. Навіть вивезти просто людину за лінії фронту – це дуже важка окрема спецоперація, тим більше, коли мова йде про перехід з технікою. Тому так, заявки є, переважно стосуються, якщо говорити між технікою і інформацією, то так, інформації більше, звичайно. За перегін Мі-8 росіянин має отримати півмільйона доларів. Це така перша виплата за техніку, чи були інші випадки ще? Давайте скажемо так дипломатично, це перший публічний випадок, але попередні епізоди по техніці мали місце, звичайно. Що потім відбувається з окупантами, які здалися в полон за програмою «Хочу жити»? Нагадайте, будь ласка, їх можуть обміняти? І якщо так, чи багато хто виявляє таке бажання? Відбувається додаткова перевірка, звичайно, і після всіх необхідних процедур люди знаходяться в тих, хто здаються в полон. Пілота це не стосується, тому що він не полонений, він вільна людина. Ті, хто здаються в полон, знаходяться в відповідних місцях утримання полонених, де отримують всі необхідні гарантії з боку України, забезпечення, медичне забезпечення, дозвілля, харчування і інші речі, ну, тобто включно із бібліотекою там, і телебаченням. Ті, хто бажають, можуть бути обміняні. Власне, це принципове питання, якщо полонений не хоче повертатись назад до держави-агресора, він туди і не повернеться. Якщо його запитують і він не заперечує, то Україна йде на такий крок і повертаючи, безумовно, своїх громадян. Причому дуже важливо, що ми не вказуємо добровільну здачу в полон, всі вони йдуть як захоплені в полон. Щодо українських військовополонених, нещодавно Кирило Буданов заявив, що обмін всіх на всіх можливий, але є певні перепони з боку Росії. Про які саме перешкоди йдеться? Україна використовує найбільш нестандартні підходи і виявляє ініціативи різноманітних варіантів, щоб повернути своїх громадян. І те, що в односторонньому порядку ми, як координаційний штаб, пішли на видачу важкохворих і важкопоранених російських полонених. Саме Україна ініціювала створення змішаних медичних комісій для вирішення подібного питання. Приклад і кейс Медведчука також дуже красномовний. Тобто, справді, Україна робить все для того, щоб повертати своїх, і це принципова позиція і президента України, і очільника координаційного штабу Кирила Буданова. Тому, звичайно, в цьому напрямку робота ведеться. Але Росія має показати, що це не просто слова, які нещодавно сказав міністр оборони цієї держави Шойгу, про те, що виявляється одним з ключових завдань
так званої СВО є повернення полонених з України. Ну, а мають бути конкретні кроки. Україна готова віддавати російських військовополонених для того, щоб повертати своїх полонених захисників і захисниць. Є якісь категорії військовополонених, яких росіяни повертають найважче? От. Звичайно, такі категорії є. Ми не будемо зараз окремо це проговорювати, тому що ця інформація може вплинути на перебіг переговорів. Про кількість українських військовополонених не питатиму, я знаю, що інформація закрита, але, можливо, можете поділитися інформацією, як саме формуються списки, кого повертати першочергово, що на це впливає? Полонені, які внесені до бази координаційного штабу Національного інформаційного бюро, всі вони подаються на обмін і по ним ведеться робота, щоб повернути їх. Обмінний фонд України, і про це заявляли також в ГУР, він менший, ніж російський, але завдяки просуванням наших українських військових, я так розумію, що цей фонд поповнюється, чи активізувалися росіяни останнім часом в питанні обміну військовополоненими? Так, від початку повномасштабного вторгнення росіянам вдалося захопити більшу кількість наших полонених, військовослужбовців, захисників і захисниць, а також і незаконно утримуваних цивільних осіб, по суті, заручників в руках терориста. І, звичайно, цей перший період був найскладніший. Проте останні успішні дії українських сил безпеки і оборони справді дозволяють активно поповнювати обмінний фонд, і мова йде щоденно про десятки росіян, які потрапляють в український полон, як захоплені, так і ті, хто здаються добровільно. Але ми повинні розуміти, що цінність людського життя зовсім інша в Україні і в державі-агресора. Але, звичайно, поповнення обмінного фонду впливає і вплине на результати і повернення наших захисників додому. І гаряче питання на сьогодні – це ураження російської ППО біля Євпаторії. Зараз змішується інформація про те, що ціль уразив наш український «Нептун», наші українські крилаті ракети. Чи можете цю інформацію підтвердити? Я особисто не буду коментувати засоби ураження. І, звичайно, аналітики, експерти мають право оцінювати ситуацію, але давайте не полегшувати роботу окупантам, їхнім спецслужбам. Хай вони самі мастять собі голову і думають, з чого цього разу влупили їхні бляшанки українці. Нам головне отримати результат і переконатися, що комплекс заходів по деокупації і демілітаризації наших територій від загарбників триває. Це справді так і далі буде. Дякую вам дуже, пане Андрію. Дякую, що виділили час. До побачення.